І кульмінація вечора – оголошення імені найкращого футболіста року. Марлос, який вигравав цю нагороду двічі поспіль, знову потрапив у шорт-лист номінантів, але свої повноваження переможця склав. Цьогоріч золотий м'яч отримав Тайсон, який у голосуванні випередив не лише свого партнера по Шахтарю, а й динамівця Віктора Циганкова. Нагороду бразилець отримав з рук іншого тріумфатора вечора – коуча збірної України Андрія Шевченка. Обов'язково поїдеш в клубі? Прежде всего хотел бы поблагодарить своих партнеров по клубу, а вместе мистера и то мы feliz por esse prêmio. Я очень счастлив, что нахожусь сегодня здесь. Um menino que saiu do Brasil, что я получил эту премию em 2010. Парень, который уехал из Бразилии в 2010 году, que veio atrás de um sonho, который гнался за мечтой. И queria agradecer minha esposa que está presente aqui hoje. Конечно же, также благодарить свою жену, которая сегодня здесь со мной, как и всегда. И я то muito emocionado pelas palavras do Cheva. Эмоции просто переполняют после слов Шевы. Muito obrigado. Спасибо вам большое.